Акція пам'яті про жертви, які були викликані протистоянням мирних мітингувальників та силових структур, пройшла сьогодні, 20 лютого, в місті Ізмаїл. Вона відбувалася на площі біля пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку. Події п'ятирічної давності не залишили ізмаїльчан байдужими, адже в цілому взимку 2013-2014 років загинуло 111 активістів Майдану. 111 людей віддали життя за свободу України. Блакитне небо посеріло, і дощ ударив у ту ж мить. У грудях серце заболіло, по світу новина летить. У центрі міста, на Майдані, в серці країни, мов пітьмі, навіки душі відлетіли, там 100 героїв полягли. Грудьми повстали, захищали на мирне небо спів птахів і до останнього стояли, аж поки Янгол прилетів. Представники міської та районної влади, громадських організацій та підприємств, військові та курсанти вшанували пам'ять загиблих під час Революції Гідності на Майдані хвилиною мовчання. Потім присутні поклали квіти до підніжжя пам'ятника Великому Кобзарю, тим самим висловлюючи повагу до всіх героїв нашої батьківщини. Береши себе, мій друже, береши, і якщо на серці пуха, розкажи, не впади, мій друже, тільки не впади, а на небо свої очі підведи. Буде мир і буде спокій, знаю я. Нас біда з'єднала, ми одна сім'я. Журавлики здіймаються у вир і несуть на крилах спокій нам і мир. Дай Боже сили нашим солдатам, щоб не лилась українська кров. Щоб не плакали батько і мати, щоб не страждала їх вірна любов. Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Бесарабятова.